Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 15 лютого. Сьогодні у випуску. 29 років, як завершилась війна. Воїни-афганці згадують загиблих і вітають побратимів. Перший ЦНАП. Більше 16 тисяч жителів Краснопільської громади отримали доступ до адмінпослуг. До світлого дня світлі вчинки. На Сумщині ввосьме стартує благодійна акція на підтримку онкохворих дітей. 15 лютого в Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав. Саме в цей день, 29 років тому, радянські війська було виведено з Афганістану. Закінчилася війна, що тривала десятиліття. Сумчани згадали полеглих воїнів-інтернаціоналістів мітингом-реквіємом. Зранку в сквері афганців по вулиці Герасима Кондратєва збираються люди. Несуть квіти, щоб вклонитися полеглим воїнам-інтернаціоналістам. Серед присутніх – ветерани, інваліди війни, члени їх родин, учасники АТО та представники місцевої влади. Кожен рік ми збираємося на цьому святому місці, щоб згадати тих молодих людей, які віддали свою життя на території іншої країни. Вони йшли захищати інтереси і пали смертю храбрих. От об этом ми і вспоминаємо сьогоднішній день. У бойових діях в Афганістані взяли участь 160 тисяч українців. З них понад 4 тисячі сумчан. Не повернулися додому більше 100 наших земляків. Коли був дан наказ, ми, не вагаючись, виконали військову присягу, виконали свій військовий обов'язок так, як завжди це робили наші пращури, нащадками яких ми з вами є. Дехто намагається переписати історію. Я думаю, що ми не дамо цього зробити. Дуже вдячний вам за те, що ви допомагаєте і захищаєте наші кордони на сході. Очільник Сумщини певен, воїни-інтернаціоналісти з гідністю виконали свій військовий обов'язок. І будь-які сумніви щодо їхнього статусу мають відхилятися. Взагалі будь-які дискусії на цю тематику є зараз недоречним. І все те, що зараз може розділити наше суспільство, не має права просто на існування зараз, особливо в той момент, коли ми маємо всі консолідуватися. Те, що сьогодні ми святкуємо, відзначаємо 29-ту річницю виводу військ, говорить про те, що будь-яка війна рано чи пізно закінчується. Пліч-опліч зі старшими побратимами сьогодні – учасники АТО. Багато афганців, котрі з Майдану пішли воювати в АТО, стали взірцем і прикладом для виконання нашого обов'язку. І тому цей зв'язок поколінь, оце, скажімо, на генному рівні вміння захищати себе і свою країну, потрібно зберегти не тільки нам, а й майбутнім поколінням. За загиблими відслужили молебень. До пам'ятника сумчани поклали квіти. Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ. Вже після урочистостей воїни зустрілися в обласній філармонії, де для них влаштували традиційний концерт. Для ветеранів це не лише можливість відпочити, а й нагода поспілкуватися з побратимами. Вже у менш офіційній атмосфері воїни-інтернаціоналісти згадують часи, коли виконували свій військовий обов'язок на території Афганістану. Для Віталія Троцюка найбільш яскравий спогад датований 15 лютого 1989 року. Війна скінчилася, а він залишився живим. Я воювався 11 лютого, а цей день 15 лютого. Це для мене другий день народження. Спогади, багато загиблих друзів. Це погана спогад, може. А хороша спогад, те, що я багато знайшов собі друзів, хороших людей. І до сих пор піддержую з ними зв'язок. Війна – це іспит на мужність, який їм довелося складати. Я попав в 371-й полк мотострілковий. Я горжуся цим. Воював 15 місяців на території Афганістану. Ну і щастю, я так думаю, що виповнив свій долг і обов'язаність свою мужську. Війни афганці більше не хочуть і додають, сьогодні є головне бажання, аби довгоочікуваний мир запанував в Україні.
Я думаю, що афганців на сьогоднішній день саме більше турбує, щоб на Донбасі закінчилась війна. Не нужна ця війна, ми її пройшли, ми знаємо, що це таке. Так що чим швидше вона закінчиться, тим краще буде для всієї країни. Музика лікує душі, навіть та, яка навіює спогади про Афганістан. Особливий для воїнів-інтернаціоналістів день завершується концертом. А время движется, движется, движется. Быстро мелькает года. А мысль кажется, двигается, слышится. Как будто все было вчера. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Більше 16 тисяч жителів Краснопільської громади отримали доступ до якісних адмінпослуг. Завдяки участі у двох програмах міжнародної допомоги і підтримці обласної влади в Краснопіллі відкрито перший серед громад Сумщини ЦНАП та його мобільний підрозділ. Святкові кульки, музика, піднесений настрій. В об'єднаній громаді Сумщини з'явився перший європейський сервіс. Звісно, добігати по станціям, а в одному місці все можна зробити. Це дуже хорошо, я думаю. Тепло, світло, дуже красиво все, ну, дуже добре все. Ми дійшли до того, що побачили дійсно, як в Європі. Центр надання адміністративних послуг розмістився в приміщенні селищної ради. В світлому, теплому приміщенні, оснащеному сучасною технікою, швидкісним інтернетом, приємно посміхаються адміністратори, які і надаватимуть більше 100 видів адмінпослуг. Тут знаходиться фронт-офіс, це приміщення, в якому безпосередньо здійснюється прийом всіх документів, надання послуг. Тут працює 10 працівників ЦНАПу, всі вони спеціалісти, дуже кваліфіковані, всі вони, дякуючи проєкту, пройшли дуже гарне навчання. Відкриття самого ЦНАПу стало можливим завдяки програмі «Юліт з Європою». Реалізували проєкт за рік. Загалом сума, яка витрачена на обладнання приміщення, ремонт, на всю цю техніку, яку ви бачите, меблі, вона складає близько 70 тисяч євро, але це не всі кошти, тому що ми також проводили навчання персоналу. Всі наші громади проходили відбір, тобто ті громади, які були обрані, вони були найкращими з тих, хто подавав заявку. Я думаю, що громадяни будуть дуже задоволені якістю, прозорістю, швидкістю. Краснопільський ЦНАП – 19-й в ОТГ України, проте перший на Сумщині. В Україні це на сьогодні єдиний випадок, коли на ЦНАП дають гроші паралельно дві структури – і на стаціонарний, і на мобільний. Тобто це дуже велике досягнення в масштабах всієї України. Це означає, що Краснопільська ОТГ дуже сильно попрацювала. Крім того, вона сама виділила кошти з місцевого бюджету ОТГ і, крім цього, допомагав ще обласний бюджет коштами. Тобто це співфінансування з трьох джерел і саме завдяки об'єднанню зусиль трьох бюджетів, трьох донорів, і стала можливим сьогоднішня подія. Для нас це надзвичайно приємна і важлива подія для нашої громади. Децентралізацію ми розуміємо як передумова і такі фактори, шляхи розвитку як громади і країни в цілому. І також це як децентралізація, як покращення надання послуг в сфері освіти, охорони здоров'я і адміністративних послуг, це і стабільний економічний розвиток. Реєстрація бізнесу, нерухомості, видача необхідних довідок, нотаріальні, соціальні, пенсійні, земельні послуги, а незабаром ще й видача ID-карток та закордонних паспортів. Все в одному місці за принципом єдиного вікна. А для жителів віддалених сіл, людей з обмеженими можливостями, послуги на дому, якими забезпечує мобільний підрозділ ЦНАПу, придбаний коштом громади і проєкту ЄС-ПРООН – місцевий розвиток, орієнтований на громаду. З одного боку, ЦНАП не вирішує всіх проблем, але нарешті ми повернулися і влада повертається обличчям до громадян, до того, щоб, знаєте, як раніше, за цими довідками там були черги, там щось там були такі там домовитися, там дрібні корупційні моменти. Зараз все це відходить в минуле, і слава Богу, і умови, в яких працюють працівники центру надання адміністративних послуг, і загалом створено для людей, і дитячий куточок. Все робиться для того, щоб люди були задоволені. Важливо, як будуть ще працювати ті фахівці, якщо вони ще будуть відноситися до людей з великою повагою і хорошо працювати, то це буде дуже класний проєкт.
В рамках проекту з покращення якості надання адмінпослуг заплановано відкриття 26 ЦНАПів в ОТГ по всій Україні. Наступний центр на Сумщині планують відкрити в березні в Миколаївській громаді. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. В Охтирській двоповерхівці сталася пожежа. Вогонь охопив 150 квадратних метрів приміщення. Через сильне задимлення рятувальникам довелося розбирати покрівлю будинку. Майже о 7 ранку пожежу по вулиці Шевченка побачила жителька Охтирки. На виклик через лічені хвилини прибули рятувальники. Вогонь швидко поширювався двоповерховою будівлею, загрожуючи найближчим магазинам. Вогнеборці почали розбирати дах палаючого будинку. Для гасіння полум'я задіяли 5 спецмашин та 26 працівників пожежної охорони. Зважаючи на складну ситуацію, додатково залучили працівників 31-го професійного пожежного посту із села Клементове та резервний караул охтирських вогнеборців. Через сильне задимлення працювати довелось в апаратах для захисту органів дихання. Найближчі вуличні гідранти знаходилися на відстані 200-600 метрів від місця пожежі, що ускладнювало роботу рятувальникам. Спільними зусиллями всіх підрозділів вдалося зупинити подальше поширення полум'я та локалізувати загоряння на площі близько 150 квадратних метрів. Щоб повністю приборкати вогонь, рятувальникам довелось розбирати конструкції покрівлі та проливати окремі осередки горіння. О 12 годині 50 хвилин пожежу ліквідували. Двоповерхівка, в якій сталася пожежа, не житлове приміщення, тож постраждалих немає. Причину загорання та збитки з'ясовують правоохоронці. За матеріалами обласного управління ДСНС, АТВ. До світлого дня – світлі вчинки. На Сумщині в 8 розпочинається благодійна акція, яка триватиме до Великодня. На зібрані кошти придбають лікарські препарати та медичне обладнання для маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Благодійну акцію «До світлого дня світлі вчинки» організовує єпархія Української православної церкви та Сумська дирекція суспільного мовника. Упрощену неділю 18 лютого після оголошення послання архієпископа Сумського і Охтирського Євлогія у храмах та деяких навчальних закладах з'являться опломбовані скриньки з логотипом акції. Таким чином кожен може долучитися до збору коштів для онкохворих дітей. Кожна дитина, незалежно від того, де вона, в якому районі, чи в місті, чи селі проживає, хто в неї батьки, яку вони віру сповідують, чи взагалі, можливо, не сповідують ніякої віри, це значення не має. Дитина потрапила у відділення онкогематології і отримувала ті лікарські препарати, які були придбані за кошти, зібрані в рамках акції. Нині на Сумщині діагноз рак встановлено 151 дитині. На лікуванні у відділенні онкогематології перебуває 30 пацієнтів. Усі кошти, які вдалося зібрати протягом 8 акцій, витратили на ліки та обладнання для цих дітей. Минулого року за допомогою небайдужих вдалося зібрати майже 880 тисяч гривень. Трудно переоцінити ось цей вклад, який вносить ця акція благодаря и молитве, и приобретению тех медикаментов, которые, естественно, повышают эффективность лечения детей, позволяют профилактировать гибель детей от тех осложнений, и геморрагического характера, и инфекционного характера. И тем самым, конечно, в нашей области лечиться гораздо легче и перспективнее. Витрати на лікування однієї дитини – це десятки тисяч доларів. Тож будь-яка допомога для хворої малечі та її батьків вкрай важлива. Она 8 лет идет. 8 лет я уже лично знаю об этой акции. И действительно идет закупка препаратов, и они помогают в отделении детям. Потому что вот по прошлому году знаю случай о том, когда чисто случайно узнаю, что у знакомых моих ребенок заболел, именно у него заболевание крови случилось, и они попадают в наше отделение. И это произошло как раз после акции «До светлого дня светлевчинки». Или лекарства были в отделении. Это существенно помогло родителям вот именно начать терапию и помочь ребенку своевременно этими лекарствами. Батьки теж вирішили долучитися до збору коштів. Вони організовують ярмарок, де презентують великодні подарункові набори. Крім цього, масштаб акції цьогоріч планують розширити і зробити її міжєпархіальною.
Ми направили, підготували і направили листи на практично всі релігійні громади, об'єднання, єпархії, які представлені на теренах Сумської області, із запрошеннями долучитись до благодійної акції, до Світлого дня світлі вчинки. Ми отримали підтримку від Римо-католицької громади, які теж висловились стосовно того, що вони підтримують цю акцію. І єпископ Сумський і Охтирський УПЦ КП владика Мефодій також підтвердив, що вони долучаються. Благодійна акція триватиме до 10 квітня. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Всі зібрані кошти. Дві 2018-й оголошений в Україні роком культурної спадщини. Якими унікальними багатствами народної культури і мистецтва багата Сумщина, і як саме використовується та зберігається для наступних поколінь цей потенціал, обговорили на засіданні обласної колегії. Підбити підсумки творчої та мистецької діяльності за минулий рік зібрались представники галузі культури з усієї області. Колегію починають з привітань. Очільниця Путильського райвідділу культури Світлана Давидова – учасниця бойових дій в Афганістані, тож квіти з нагоди 29-ї річниці виведення військ. Ювілей відзначає директор обласної філармонії. Для нього унікальне презентаційне видання. Вперше на Сумщині видано унікальне видання про нашу область. І ось перший екземпляр цього презентаційного видання ми вручаємо нашому профспілковому лідеру, нашому ювіляру з побажаннями і надалі свій внесок в розвиток рідної Сумщини вносити. Служу культурі, служу народові України, я вас всіх люблю. Від музейних експонатів перейти до живих і унікальних туристичних цікавинок, аби привабити в область більше гостей і прославити народні надбання у світових масштабах. Над цим з 2011 року працюють на Кролевеччині. Наказу Міністерства культури, ще в 2012 році наші кролевецькі рушники занесені до списку нематеріальної культурної спадщини України. За підтримки місцевої влади, обласного управління культури, обласної адміністрації, ради, депутатського корпусу, ми все ж таки великий крок зробили до того, щоб нас занесли до списку ЮНЕСКО. Місто Ромнина Сумщині нині уславлює свій край активним розвитком фестивальної діяльності, в тому числі на всеукраїнському і міжнародному рівнях. А вперше на Сумщині Березівській ОТГ – розвиток культури на одному з чільних місць. У нас 8 закладів культури, в усіх придбана нова апаратура, зроблені ремонти, реконструкції, поточні, капітальні, придбані костюми. У галузі культури на Сумщині працює майже 5-тисячний колектив. І саме збільшення видатків на галузь додає наснаги розвиватись творчо. Бо 2017-й у кожному з 18 районів області став роком мистецьких здобутків. Якщо в 2016 році в модернізацію закладів культури було вкладено 288 тисяч, то в 2017-му 416. Якщо брати нашу початкову мистецьку освіту, то наші діти, найменші талановиті мешканці Сумщини, стали переможцями 315 міжнародних і 330 всеукраїнських конкурсів. Європейські гримерні в Академічному театрі імені Щепкіна, створення єдиної в Україні малої сцени, оновлення репертуару і нові постановки – все це підкріплене ще відновленням активної гастрольної діяльності сумських майстрів сцени. І дуже знаковою подією минулого року став візит міністра культури на Сумщину Євгена Ніщука. І він не тільки зустрівся і обговорив з нами проблеми галузі, але й сам особисто прийняв участь у всеукраїнському фестивалі «Чеховфест». Цьому році ми теж на нього чекаємо. Загалом за минулий рік у музеях, на концертах та культурно-мистецьких акціях побували понад 4 мільйони жителів області, не рахуючи гостей Сумщини. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. Проводжали зиму і зустрічали весну. В Сумському вищому училищі культури і мистецтв імені Бортнянського гучно і весело гуляють масляно. Чим годували і дивували гостей ярмарку, розкажуть наші журналісти. З року в рік Сумське вище училище культури і мистецтв імені Бортнянського підтримує українські народні традиції. І у 2018-му не обійшлося без святкування масляної.
З півсотні студентів закладу підготували театралізовану програму «Як у нас на Україні». Вас ми раді привітати, дружно пісню заспівати. Запрошуємо на свято і широко, і багато. Масляна, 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 масляна. Масляна, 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 масляна. Дуже гарна атмосфера у нас. Завжди весело, завжди позитивно. Всі танцюють, співають, навкруг свято. Прямо аж тепліше становиться в такий холодний день. На Масляну Олена Єгорова вже в 11-те організовує святкове дійство. Цього року у нас взагалі ми будемо писати такі невеличкі записочки, в які будемо писати всі негаразди, які сталися з людьми, щоб вони згоріли разом з опудалом. І люди починають заходити в весну з новим відчуттям того, що вони все старе залишили в минулому році, і воно згоріло яскравим полум'ям. На імпровізованій сцені режисери, вокалісти та хореографи розважають публіку обрядовими піснями, іграми, розповідають про кожен день святкування Масниці. Сьогодні всі дівчата повинні готувати холодець з баранячих, курячих чи свинячих ніжок, а потім цими кісточками ворожити наступного тижня. Треба швидше бігти готувати! Готували всю ніч студенти училища культури, аби на ярмарку дивувати гостей свята свіженькими смаколиками власного виробництва. За солодощі тут правлять символічну ціну, а на зібрані кошти планують придбати щось потрібне для свого факультету. Печеньки, вкусні, пирожки пекли, печеньки тільки спечені. Ну давайте, підходимо, підходимо. З тарілки забирайте. Я знаю, на 200 гривень, на 200 гривень ви можете наложити, ну я знаю. Анатолій Маркович купив вареники. Каже, раніше без цієї страви не обходилось жодне застілля. Завжди жили і їли вареники. Не було нічого, а вареники завжди можна зробити було. З бараболею, з капустою. Ота, саме більше. Ви знаєте, на Масленицю завжди масляну треба їсти вареники. І я дуже полюбляю печені яблука. Це і корисно, і смачно дуже. І саме головне, в кого придбав? В режисерів, які працюють на цьому святі, які самі веселі студенти. Дуже смачно. Тим часом хлопці змагаються, хто з них з'їсть найбільше вареників. Жартують, в кого кращий апетит, той і сильніший. Вареники, вареники, такі одні жінки, пливе в смітані серденько моє, і розтає, і розтає. При такому різноманітті блюд головним в усі часи залишаються млинці. Нужно съесть много блинов. Чем больше блинов съешь, тем будешь счастливее, богаче, тем будет лучше год. Сладкие были, но уже все поразбирали, были очень вкусные. Сгущенка. Да. Так, столько всего вкусных блюд. Я сегодня купила желе, очень вкусно, первого курса режиссеров, и купила блинчик с мясом. Очень все вкусно, угощайтесь вы тоже. Очень все вкусно. На запрошення студентів пригощається смачними стравами і директор училища культури і мистецтв. Надія Гринь переконана, заходи, які відроджують українські звичаї і традиції, необхідні. Без цих заходів ці свята просто можуть піти в історію. А так ми традиції, звичаї, обряди, вони зберігаються, і кожен курс випускний, кожне покоління випускників вміє вже провести таке свято. Ми вивчаємо народні звичаї, обряди і проводимо якраз так, як це проводилось раніше. Масляна завершується 18 лютого Прощеною неділею. За нею розпочинається Великий піст, який триватиме до Великодня. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.